більшість із цих картин вони є в мене сфотографовані без головних героїв. І от я дивлюсь на них, ні о чому. І от так з'явилися ці герої. Знаєте, що цікаво? Люди діляться на дві категорії. Ті, які кажуть, о, класно, намалюй там, наприклад, що там, Термінатора. Там. Чи там, от зараз я малюю Фредді Меркюрі. А інші кажуть, ну, це щось, не, ну, це щось неправильно. От, ну, чого ти не малюєш нормальні пейзажі? Да? Ну, після травми дуже кардинально змінилось моє життя. По-перше, я, ну, в мене немає часу на розваги. Як він є, але ну, які розваги. І я почала просто думати більше головою, думати, як я можу іншим допомагати. Ну, взагалі, це Бог багато що в моєму житті змінив. Знаєте, от коли такий момент, коли ти на грані між життям і смертю, як правило, це тоді, коли люди згадують про Бога. Це лікарня, це окопи, от там. Знаходиться час подумати, а може щось є вище над нами. І от ну, Бог як прояв любові такої найвищої, да, він заставив, ну не заставив, він мені показав, що в моєму житті не було любові до інших. І оця любов, в принципі, от зараз рухає мною.